З саду до столу врожай яблук і груш цьогоріч доволі щедрий. Але якщо для європейців купувати вітаміни одразу з саду вже звично, то в Україні це не надто популярно. Наші журналісти відвідали фермерське господарство і вже готові розповісти вам, чи плоди зібрані з городника і справді смачніші, ніж ті, що ми купуємо на ринках або в магазинах. Якщо хочете розфарбувати сірі осінні будні, тоді вам у Звенигород. Тут замість магазину сад, замість прилавку дерево. Залишається тільки визначитись, який сорт яблук вам до смаку. Головне не розгубитися, адже вибір тут чималий. Це флоріна, зимове пізнє яблуко, яке добре зберігається, але є менш смачне, більш таке воно солодко, солодке таке дуже солодкаве. Топаз. Яблуко, яке має кислинку, дуже соковите, і при його розрізуванні аж бризгає сік. Рубін Стар, клон Джона Голда, зимове, добре яблуко, відоме всім як Йона. Це вам не магазин, тут кілька гектарів саду повністю у вашому розпорядженні. І жодних обмежень, можна нарвати хоч тонну фруктів і врешті-решт заплатити вдвічі менше, ніж в крамниці. Втім, ціна не головне. Тут є яблука без хімії, дуже різні сорти, гарні яблука. На зиму нарвати дітям, внукам яблук. Віть, які гарні, маленькі яблучка для моїх маленьких внучаток. Валентина Каганяк разом з подругою в поті чола заповнюють відра соковитими яблуками. Яблуко, якби було кльове, воно б не мало тих плям. Пересвідчившись, що плоди без хімії, господиня одразу починає метикувати, що ж з них приготує. Ми собі запікаємо запіканку, печемо так яблука, щоб їсти так печені, бо не можна їсти сивих яблук мені. А діти їдять так, сиві яблука. Купувати фрукти прямісінько з дерева – це вже звична справа для європейців, а для українців це поки що екзотика, каже власник саду. Я хотів запропонувати людям можливість приїхати самому і нарвати собі таких яблук, які смакують тій людині, які подобаються тій людині, і разом з тим провести десь активний способом свій відпочинок. Це може бути у вихідні дні. Ми і в вихідні дні відкриті. Нарвати яблука власноруч люди можуть, допоки в саду не зберуть увесь врожай. Юлія Янішевська, Ярема Мединський. Правда тут.